Мистецький десант із Чернігівщини на початку липня вирушить на Донбас. Громадська організація «Українська ініціатива» разом з Чернігівською облдержадміністрацією організовують поїздку до Маріуполя, Волновахи та Сартани творчих колективів з нашої області. Там буде показана художня театралізована вистава на мотиви віршів поетеси Анни Баркової, яка зазнавала утисків з боку радянської влади і життя якої пов'язане з Донбасом, а потім відбудеться концерт національної патріотичної пісні. Громадська організація та Департамент культури і туризму національностей та релігії ОДА контактують з минулого року і підписали у вівторок меморандум про співпрацю, аби у майбутньому проводити більше спільних заходів. Йдеться про встановлення меморіальних дошок, проведення масштабних культурно-просвітницьких заходів із залученням делегацій інших регіонів України та із столиці, про повернення і забуття імен українських письменників, політичних та громадських діячів, які народилися на Чернігівщині. Було відкрито за цей час 5 меморіальних дошок. І це не просто відкриття дошки, де от відкрили, там сказали декілька слів і все. Завжди Департамент культури організовував якусь концертну програму, або це були декламації, якщо йшлося про поета, як от Петра Кузьменка в Понорниці. Там декламатори з філармонії професійно дали людям можливість почути слова свого земляка в дуже якісному виконанні. Цього літа активісти Української ініціативи допоможуть організовувати фестивалі «Київська Русь» у Любечі та «Поліське коло».